Вважаю, що нашим головним завданням є захищати і розвивати зроблене. Перш за все, продовжити стратегічний курс української держави на повноправне членство в сім'ї цивілізованих демократичних країн. Для цього ми зобов'язані вже сьогодні на виборах у парламенті наступного, вже 9-го скликання, створити чисельну і потужну силу, яка буде гарантувати незворотність нашого курсу до ЄС і НАТО. Переконаний, що і серед депутатів наступного скликання ми знайдемо достатньо союзників, які будуть продовжувати цей напрям. Ми будемо творити цілісну, заможну і безпечну Україну. Будемо захищати наш європейський вибір, наші цінності, незалежність України, нашу історію, нашу ідентичність, мову, церкву, права українців, все, чого ми досягнули з 91-го року, все, що вибороли на Революції Гідності, все, що досягнула Україна за останніх 5 років після Майдану. Будемо творити міцну, сучасну європейську Україну, гідне європейське майбутнє українців, творити прийнятими законами, запровадженими реформами, творити нашою щоденною працею, кожного на своєму місці. І впевненістю у тому, що Україна неодмінно досягне і надійної безпеки, і добробуту для своїх громадян, і буде серед передових країн світу в НАТО і ЄС. І те, що я вважаю найголовнішим. Все це ми робили і будемо робити разом, як єдиний народ –